Я закликаю всіх громадян України бути свідомими і бути розумними. Дорог немає, практично зовсім. А мусору то того? Ого. Я шукаю роботу, і не можу знайти. Чим займалась місцева влада? Від услуг жека. Дуже низький. Короче, зарабатывают на нас деньги. Пенсия мала. А як нам жити далі? Далі так жити не можна. Ваші діти хворіють на ацетон, а ви не знаєте, в чому проблема? Паморочиться в голові і постійно змінюється тиск? Я Зоя Вовк, зі мною Олександр Таран. І сьогодні ми поговоримо про екологію нашого міста. Зараз я вам скажу, що нам заважає. Нам сильно заважає малі предприятия. Азот не заважає. Азот менше дає виброса, ніж одна маленька фірма вам. Я вам сказав, оце більше нічого не скажу. А їх таких фірм, що травлять рибу, травлять ставки. От це, якщо буде порядок такий, як порядок у Туркменії, у Узбекистані, в Білорусі, у нас цього не буде. Зараження буде чистота і порядок. Навіть страшно подумати. Екологія, повітря, чим ми дихаємо. Що це робиться? Це скільки машин іде? Де можна подихати свіжим повітрям? Де дерева, які позрубали? Де сосновка, яку продали? Де набережна, яку почали, а будувати не бажають? Де дерева там, де повинні були рости, їх позрубали, а там оті, як вони кажуть, скамеєчки поставили і мені. А дерево посадити забули, а клумбу посадити забули, а де квіти посадити? То про яку екологію, яка вода, купатись нельзя, воно ж не вода, фарба. Заліз водою, виліз зелений, іди митися. Де митися? То хоч поставили б там, де можна оту фарбу змити. А ви хто? Асистент? То скажите, когда говорить. Итак, о Черкасах. Здесь я живу 33 года. До этого служил на флоте и на космодроме Байконур всего 28 лет. Когда я приехал в 77 году, такой был город. Чуть-чуть подверженный влиянию экологии отрицательной. А теперь я вам должен сказать, никакого сравнения нет. Молоко пьешь и думаешь, с чем его смешали, с порошком или просто с мелом. Воду пьешь, тоже не знаешь, что туда добавили. Минеральную воду я имею в виду. Дальше, мясо купил, вроде хорошо, свежее. А потом думаешь, а чем же этого поросенка или быка кормили? И так везде и прочее. Сейчас много говорят о экологии, но только говорят. А может не надо, баба не поместится в объектив? Как говорится, чисто не там, где убирают, а там, где никто не ссорит. А у нас, посмотрите, пожалуйста, кругом и в парках повыкидали, идут, пьют. Соснівці парк знищується. Перший парк в Черкасах, який був, знаходиться між Золотоніжською, Грузуненка, Целковського. Його пустили під на продаж. Ще Волошин продав, додав в Одарич, і тепер його знищують. Його продають. Там зараз будуються в триповерхові хатки. От вам вся ваша екологія. Ви поїдьте, подивіться на наші схили. Там йде зараз забудова. Тих нещасних, вірніше, там триповерховими будинками. Оце наша екологія. Всі гаї засмічені сміттям після цього. У нас тільки існує дві фірми, вірніше, два відділи так званої екології. Спитайте в них, що вони роблять.